Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму без протоколу з і ведучий Дмитро Васлець. І сьогодні ми у гостях у професора доктора економічних наук і представника Академії Національної академії наук України Елі Лібанової. Вітаю вас, доброго дня. У такого авторитетного вченого я думаю, що є дуже багато спектра запитань і нашим глядачам я. Думаю, дуже було б цікаво, як ви охарактеризуєте програму Гончурака його на п'ять років, яку він озвучив. Є такий пункт про те, що в Україні якимось чином треба змінювати демографічну, ну, про демографічну ситуацію. ситуацію. Конкретно механізмів там не вказано. Як ви вважаєте, чи доцільно, як це реально зробити? Кардинально змінити демографічну ситуацію. Ми можемо тільки за рахунок міграційного припливу сюди людей. Я поки що не буду цього торкатися а, і поясню, в чому проблема. А, насправді, для того, щоб зберігався потенціал демографічного зростання, кожне наступне покоління має бути хоча б таким же, як попереднє, за чисельністю. Для цього потрібно, щоб пересічна жінка народжувала ну, десь 2,15 приблизно дитини. Такої кількості не народжує українська жінка з 60-х років минулого сторіччя. Тобто, вже упродовж 60-ти років кожне наступне покоління, хоча б трошечки, але менше за попереднє. Менше. В ідеалі воно має бути більшим або хоча б таким ж. Відповідно, в нас дуже мало дітей та молоді, і відносно багато людей старшого віку. Ясно, що хто може народжувати дітей? Молодь. Молоді в нас замало. Тому навіть якби якимось дивом ми б змогли б довести, підвищити народжуваність до 2.15, да? хоча в нас зараз 1,6. і в жодній європейській країні немає навіть двох, в жодній, то все одно цього б не було достатньо для того, щоб кардинально змінити демографічну ситуацію. Тому про кардинальні зміни годі говорити. Що ми можемо і зобов'язані робити, це скоротити е, дочасну смертність, особливо це стосується чоловічої смертності. Тому що в нас, скажімо, третина чоловіків 20-річних не доживає до 65 років. років ну, це жахлива цифра. Просто жахливе. для порівняння, там, скажімо, в Польщі це 18%, в Швейцарії це 8%. Це екологічні Якщо... проблеми? Чи ні, зараз поясню. До речі, і жінок в нас не доживає, от в такому ж віці теж 8%, а чоловіків майже 30%. Ну це. Ситуація, з якою треба боротися. Якщо вірити Всесвітній організації охорони здоров'я, то вони вважають, що смертність десь на 50% пов'язана зі способом життя, на 20% з генетикою, на 20% з екологією і на 10%, лише на 10% з системою охорони здоров'я. Це є до того, що реформа медична вона не вирішить всіх проблем зі смертністю населення. Що може вирішити? Зміна способу життя. Від чого вмирають головним чином в наші чоловіки? Ну, основна причина після того, як вона виходить на перший ролі, це, безумовно, серцево-судинні захворювання. Це гіпертонія, це інфаркти. Від чого це залежить? Це залежить від того, що чоловіки забагато п'ють, палять, не займаються абсолютно спортом. Їдять нездорову їжу, і не треба мені говорити, що ним не вистачає коштів. Здорова їжа якраз дешева їжа. У нас в Україні. Всюди. Здорова їжа це дешева їжа, це каші, це кисла капуста, це овочі, які свої. Не треба купляти апельсини або банани, хоча банани дешеві. Можна обійтися своєю морквою, своїми буряками. Просто це готувати, як все життя готували наші батьки та прабатьки. Це не дорога їжа. Дорога їжа це копченості, які дуже шкідливі для організму. Це ну, дорога риба. Карп недорогий, а скажімо, якщо брати там закордонну рибу, яка привозиться імпортно, вона, безперечно, дуже дорога. Тобто це все можна робити. Ми цього не хочемо робити, і ми нам краще жалітися, що ми такі бідні нещасні, і тому ми рано вмираємо. Тобто вважаєте, що економічні показники в Україні, вони не сильно впливають на не сильно вони впливають. ситуацію не, в Україні. не сильно вони впливають. Повірте, не сильно. Тут більш, в нас, безумовно, низький рівень життя, але він не настільки низький, щоб можна було говорити, що це є основною перешкодою. У нас величезна смертність на дорогах. Чому? Тому що дороги погані і тому, що водії їздять як кому заманеться, а не за правилами. І не, не хто й тим, щоб сісти за кермо, не зовсім у тверезому вигляді. Це ж теж правда. Тобто, з вашої точки зору, пропаганда здорового спосібу життя це було б краще рішення для того, щоб якось. Це необхідне рішення, це недостатнє рішення. Знаєте, як говорять математики, є необхідна умова, є достатня умова. Це недостатня умова. Цього мало. Але це необхідна умова. Без цього ми не зрушимо ні на пів кроку. Зрозуміло, а якщо от ми подивимося на подивимось на економічну складову, все ж да. таки. Якщо ми бачимо зараз в Україні після 2014 року, зараз немає фактично Криму е війна на Донбасі. Е от чи економіці України України якось вдалося компенсувати ті ну, ні, втрати безперечно. Ну повністю безперечно, ні ну, неможливо це компенсувати надто багато. Ми втратили, але якби не було війни, ми б вже компенсували. Але просто зараз доводиться витрачати дуже багато на війну, тому це не дає змоги це зробити. Насправді, економіка, ну, про Крим, то окреме питання, а економіка Донбасу, вона була ну, дуже застарілою, тому її все одно треба було ну, реструктурувати, принаймні реструктурувати. Тобто, все ж таки, була така теза у ЗМІ ще перед анексією, перед так званим Євромайданом, і ми розуміємо, що постійно закидувалося у ЗМІ тренд. що Донбасс дотаційний дотаційний регіон. Що Крим? Ми теж Ні, ну, він Крик. живе на дотаціях. Щоб то, тобто, якщо ми просто подивимося, Донбас як, не так, був дотаційний. Як говорили тоді, то зараз якась ситуація така, що а, після того як на Донбасі сталося, стався такий конфлікт, ми бачимо, як економіка України знала ну дуже великих втрат. Це не тільки Донбас дався в знаки, це 5 років іде війна. П'ять років ми вимушені витрачати кошти, які раніше не витрачали на озброєння, на армію. Ну, ну, на те, на, на, на що можна було б за мирних часів не витрачатися так сильно. До того ж, ну, ви ж знаєте, є проблеми з газопостачанням з Росії. І вони ж не, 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 не покращилися, вони не розв'язуються, вони не можуть розв'язуватися з таких умов. Тому це теж дається знаки, Тобто. Значна частина цих проблем, мабуть би, існувала б, але війна все загострює багаторазово. А як вважаєте, конфлікт на Донбасі та такі події у нас в Україні? Як сильно вони вдарили по міграційних процесах, і наскільки скільки Україна реально втратила населення з цього приводу? І я так розумію, з Луганської Донецької області, а ще з іншої території, з інших областей України, скільки з цього приводу людей мігрувало, і яким чином це може вплинути на економіку в майбутньому? Ну, по-перше. Якщо говорити про те, скільки виїхало, точно, то це можна буде з'ясувати тільки якщо ми проведемо перепис. У нас перепис був 2001 року. 20 років неможливо за рахунок поточного обліку давати достеменну статистику. Це ніде в світі не робиться. Навіть там, де є. Демографічні регістри дає де дуже чіткий облік населення, навіть там це не вдається, і час від часу проводяться переписи для того, щоб з'ясувати, уточнити і так далі. У нас таких регістрів нема. Перепис 20 років, ну практично 20 років 2001 року, 18 років назад був стільки не тягнеться. Тому ми дуже погано розуміємо, скільки зараз людей є. В цілому по Україні ще більш-менш орієнтуємося. А от що стосується розселення по території, отут в нас дуже погано обстоять справи всі. Якщо говорити про втрати Донбасу, це неможливо сказати, тому що ми реально не знаємо, скільки в'їхало в Україну підконтрольна територія, скільки виїхало до Росії і скільки залишилося на непідконтрольних територіях. Ми можемо тільки приблизно оцінювати ці цифри. Є реєстр е, отримувачів соціальної допомоги, регістр ВПО, е, які отримують соціальну допомогу. Але ми ж прекрасно знаємо, що не всі реєструвалися, тому що далеко не всі е, отримують цю допомогу. І мають змогу виїхати, да. щоб проти вже. А в чоловіки ще часто не реєструвалися для того, щоб. Е, ну, Не підпасти під військовий призов. Вони не хотіли воювати, особливо ну, вихідці з Донбасу, тут деякі речі можна зрозуміти. От, тому є підстави вважати, що не всі реєструвалися. З другого боку, ми прекрасно знаємо, що існує так званий пенсійний туризм. Мені не подобається це слово, тому що це не туризм. Це люди змушені так робити, тому що, тому що змушені. А, Але вони реально в Україні ж не живуть на підконтрольних територіях, вони ж не живуть. Тому дуже важко сказати, скільки цих ВПО є насправді. І я сподіваюся, що за допомогою перепису ми зможемо це з'ясувати. Якщо говорити по таких по інших оцінках, ну ми вважаємо, що. За кордоном працює приблизно 3 мільйони українців. Це не означає, що е, кожного дня лише 3 мільйони. Є пікові періоди, скажімо, влітку працюють більше, коли сезонні роботи, да? взимку працюють менше, тому що влітку, є крім сезонних е, сільгоспробіт, є ще будівництво. Дуже багато наших громадян працює на будівництві. А взимку цих робіт немає, тому, скоріше за все, потік трохи менший. Але ми вважаємо, що в середньому так десь 3 мільйони працює. А якщо за міжнародною статистичною методологією, якщо людина працює менше року за кордоном або впродовж протяг, року, час від часу приїздить до України, вона вважається постійним жителем України. І до складу постійного населення вона входить. Тобто її може не бути в наявному населенні на, на дану конкретну дату, її нема в Україні. Але постійним мешканцем України вона є, ця особа. Ми вважаємо, що десь 3 мільйони осіб працюють за кордоном. Чи пов'язане це з Донбасом? Частково пов'язане. Більшою мірою це пов'язане з політикою країн, які приймають наших заробітчан. Вони сьогодні, як ніколи раніше, зацікавлені в українській робочій силі. Спрощують всі вимоги, які тільки можна спростити. Якщо, скажімо, там п'ять років назад ще а, польські роботодавці брали брали тільки кваліфікованих працівників, то тепер вони беруть будь-яких і готові за свій кошт їх навчати. Просто не вистачає робочої сили там сьогодні, тому що поляки поїхали до Голландії, до Англії працювати. Е, з Голландії, Англії поїхали до Сполучених Штатів працювати, а там ринок праці просто безмежний якийсь. Ну а тепер ще відкриває свої кордони для українців. Ну не тільки для українців, взагалі для країн, так званих третіх країн Німеччина. А це значно так. Це тут був конфлікт між Польщею та Німеччиною да, за, та, за українську робочу тобто, силу. Це да, да. якось де звучить для українців. Сил. Тому тут не стільки наше внутрішнє. Не гаразд даються в знаки. скільки політика сусідів. Ясно, що там рівень життя поки що значно вищий, ніж в Україні. Але я хочу сказати, що навіть якби в нас були шалені успіхи економічні, це не гарантує, що наші люди б не їздили. От дивіться, теж Польща. Це лідер, принаймні східноєвропейський лідер по економічних реформах, по темпах розвитку, по рівню життя, ецетра, ецетератера. І по кількості мігрантів також. Е, ну, я все ж таки думаю, що в Германії та Голландії платять значно більше. Тому вони не всі, не їдуть. тільки... Ні, головна причина. причина безперечна зарплата, це правда. Але крім того, їдуть ще за якістю життя. Якість життя загалом там вища. І люди туди їдуть. Чого люди їдуть в Сполучені Штати? Далеко не всі європейці відразу там починають багато заробляти. Але є перспектива, так вважається, що вона є. Вона й насправді є там можливості ну, ширше, більші. І люди їдуть за цими можливостями, за тим, щоб отримати кар'єрний поштовх або якийсь інший. А як все ж таки така міграція українців буде впливати на розвиток економіки Погано України? Буде. Тому що ми ж розуміємо, Погано. що якщо у Польщі по суті вся високомобільна і інтелектуальна робоча сила виїжджає, що залишиться в Україні, і яким чином це ну буде, буде впливати будемо на економіку? Ну по перше Ну, по перше, ну поки що хто не хто захоче їхати до нас. Ні, ні. Е, знаєте, якщо почне економічний економічні процеси розвиватися в Україні так, що буде рости продуктивність праці випереджаючими темпами, ну ніхто цього показника ще не відмінив. То продуктивність е... праці вона ж у обумовлена інвестиція, якщо будуть ці інвестиції, якщо будуть розвиватися перспективні галузі, там не буде потрібно стільки робочої сили, скільки в традиційних галузях. Це перше. Друге. Ну, ми говоримо про те, що сьогодні світ переживає четверту промислову революцію, буде роботи... роботизація, буде там те се п'яте, сорок п'яте. Воно дійсно. Але з цього буде. Приводу, поясніть, я думаю, нашим телеглядачам дуже цікаво було б розібратися з цього приводу. Що, що означає четверта технічна революція? Четверта промислова революція це означає, що будуть розвиватися абсолютно інші уклади і інші виробництва, що буде формуватися так звана розумна економіка, коли роботи і Автомати будуть настільки досконалі, що вони будуть працювати без допомоги людей. І значна частина професій, які сьогодні ще затребувані, вони будуть відмирати. Ну, от, скоріше за все, це те, що простіше всього зрозуміти. Скоріше за все, принципово зміниться сфера торгівлі. Вже сьогодні ми бачимо, що все більше і більше люди купляють онлайн. Ми не хочемо ходити до магазинів, витрачати на це час. Ми замовляємо по комп'ютеру і нам привозять. І воно і дешевше, до речі, виходить, значно дешевше, ні, не завжди, але в більшості випадків, ніж ти купляєш в магазинах. І я думаю, що я не думаю, а це всі так, експерти вважають, що цей процес буде розвиватися. Відповідно, ота кількість величезна продавців, які сьогодні існують в Україні, і деякі... Розумні наші фахівці вважають, що це найбільш затребувана професія, і саме цьому треба навчати молодь, вона пройде декілька років, вона буде мінімізована. Тому що стільки не потрібно буде магазинів і стільки не потрібно буде відповідно продавців. Це так, як пам'ятаєте, коли з'явилися комп'ютери, колись була дуже така затребувана професія машиністки. Вона зникла і її нема зараз. Причому, якщо спочатку ще було таке, що ну, люди писали на папері, а потім хтось їм там вносив в комп'ютер, зараз вже такого нема. Ну я не надто молода людина, але я ручкою вже нічого давно не пишу. Я вже коли мені треба щось ручкою писати, я думаю, як пишеться та або і та буква. А які професії будуть у тренді в Україні? І чи можливо у та четверта технічна а куди Ми дінемося? Ну ми ж глобальний світ, він тому й глобальний, що жодна країна не може, не може уникнути загальних процесів. Це стосується міграції, це стосується новітніх технологій, це стосується змін, скажімо, рослинництва, змін тваринництва, чого завгодно. Ми не можемо бути замкнені. Ми не можемо поставити залі... Ні, теоретично можемо. Поставити залізну завісу, повернутися до відомих часів і, і, і жити на своєму острові, як нам захочеться. Але такого вже не буде. Тобто, а от я навіть бачу, що на, наразі. Якось не змінюється система освіти. У нас там я... не впливають змінюються. якісь нові професії. Змінюються. Ви, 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 не, ви не бачите цього. Вона змінюється. По-перше. Які, які це процеси? Якщо ви просто знаєте, я, я думаю, Та що Та ні, ну тут питання не в тому, що цікаво. я знаю, чи хтось знає. Просто ці процеси е, змін вони дуже вони не борхливі. Вони спочатку йдуть так повільно, поки ми там хвості плетемося чогось. Потім. Буде тут вибух, нікуди ми не дінемося. Інше питання: який він буде? Україна принципово може стати дуже потужним е, джерелом it технологій Ми вже сьогодні дуже такі ну, вагомі позиції в світі займаємо в цій. Ну, сфері. наші спеціалісти, але не наші українські компанії. А спеціалісти як? Компанії просто вони працюють дуже багато з них в ціні працюють. Але це не означає, що їх не існує. По софту ми якраз непогано працюємо. Ми по, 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 по залізу, як то кажуть, пасимо задніх, це правда, але не по софту. От подивіться, будь ласка, що сталося з телефонами? От випадково просто ми з чоловіком були в туристичній поїздці, і він дивиться каже: слухай, нема відеокамер, в толпі нема відеокамер в натовпі. Всі ходять з телефонами, на телефон все познімав, все. Це сталося якось непомітно, але воно сталося. Я хотіла привезти фото, красиве таке. Ну, знаєте, от таке фото, як в мене на стінці висить, там декілька. Е професійне. Не можна купити, їх нема. Бо вони вже не користуються попитом. Кожен сам собі на телефон знімає, сам собі кудись поміщає і все. Це відбулося непомітно. Оці, ці процеси вони начебто ми їх не бачимо, але вони дуже сильно впливають на наше життя. От сьогодні, скажімо, ну є таке питання, як великі бази даних. Ну, зокрема, за допомогою мобільних операторів можна з'ясувати транспортні потоки. І в багатьох країнах світу це робиться так. І відповідно до цих транспортних потоків формується громадський транспорт. А якщо ми повернемося, ми повернемося до демографічних так. проблем. Я думаю, що вам дуже часто задавалися питання, але все одно, як так сталося, що у радянській Україні збільшувалося населення практично постійно після другої великої Вітчизняної війни. Давайте повернемося. Я вам говорила 60-го року, жінка пересічна не народжує стільки дітей, скільки потрібно, щоб покоління дітей. Хоча б замістило чисельно покоління батьків. В результаті ну, от є така е, піраміда, да, святовікова піраміда, багато народжується, потім вмирають, вмирають, вмираються. У нас сьогодні такий демографічний ромб. І е, ми говорили: ну демограф, ну не я, припустимо, я ще мала була, але в 60-ті роки демографи вже почали говорити, що неминучою є депопуляція. Я це говорила, скажімо, в 80-х роках. І мені тоді казали, то для чого ми тоді писали всілякі там програми розвитку і таке інше. А, і мені казали, для чого ж та програма, якщо буде скорочення населення? Я кажу, що скорочення населення буде і з програмою, і без програми. Програма пишеться не, не для того, щоб забезпечити якимось чином зростання чисельності населення, для того, щоб ці люди гарно жили, довго жили. От в цьому питання. А 91 рік це просто співпало. Там вийшло так, що 91-го року вперше в Україні чисельність померлих перевищила чисельність народжених. Ще два роки ми трималися за рахунок міграційного припливу, тому що після розпаду СРСР. Ну, особливо з республік центральноазійських, ну середня Азія, тоді казали. З Кавказу дуже багато людей, які мали хоч якесь коріння в Україні, вони приїжджали до України. Це було до розпаду Союзу чи Це після після розпаду Союзу. Це був 91-92 роки. А ну так, так ці пару років ще да, так. Да. І, і за Путін рахунок міграції. Падіння. Ще чисельність населення збільшувалась. Максимальна чисельність населення в Україні 52 мільйони це була на 1 січня 1993 року. Це був максимум. Після цього почалося скорочення, і воно неминуче. Не воно абсолютно неминуче для всіх європейських країн, навіть Німеччини. Та, там просто всюду, повсюди, в усіх цих країнах природне скорочення компенсується міграційним припливом. Але ви ж самі бачите, які там проблеми виникають через міграцію. Але чому так сталося? Ми бачимо на якщо ми візьмемо Британію, там да ну дуже великі є там стимули, щоб сім'я народжувала і все одно не народжує три-чотири не народжується і двох не народжується. Так, ми бачимо в Німеччині теж там так, дуже великі програми. Чому, чому країнах, так сталося? Так. В чому знаєте, причина? тут дуже багато, можна довго говорити. Ну, перша і найбільш очевидна причина це те, що жінка перестала бути е замкнутою в межах сім'ї. Вона не хоче жити сьогодні, вона надто освічена. Вона хоче працювати, вона хоче розвиватися, вона хоче відвідувати е, там, театри, концерти, займатися спортом, ну і так далі. І так далі. І вона вже не хоче все життя тільки народжувати дітей і догоджати чоловікові. Тут нічого не зробиш. Це та ціна, яку ми платимо за жіночу емансипацію. Це одна причина. Друга причина це те, що це знаєте, як це не дивно, але пенсійні програми. Сьогодні дитина перестала бути страховкою на старість. Левова частина людей в європейських країнах мають собі пенсійну програму, за якою вони не будуть ну, зовсім вже зладарювати на пенсії. Будуть гірше жити, ніж тоді, коли вони працювали, але менше з тим. Третя причина це те, що. Значно знизилась смертність дітей і підлітків. Якщо скажімо, ще 100 років назад кожна четверта дитина вмирала в младшому віці, то тепер вмирає з тисячі три, ну в Україні це 6-8, з тисячі. Це ж не кожна четверта. Тобто тоді ще народжували багато через те, що дуже багато вмирало. Засоби контрацепції раніше їх не було тепер вони є, і вони абсолютно доступні. І скорочення народжуваності йде в усьому світі. Це не тільки Європи стосується, це Але стосується бачимо, і африканських країн. Але ми бачимо, наприклад, мусульманські країни, там, там теж є скорочення. Там 3, теж є скорочення. Там, там, там теж є скорочення. Вони вже не народжують по 8, по 6 дітей. Ну, то тобто, якщо, з вашої логіки, якщо у жінки стає більше прав, якщо, тобто, ми всі очевидно тоді розуміємо, що скорочення скорочення. Ну, це не єдина причина. Але, Але ще це є... одна з причин. Ну я сказала одна з основних, одна з основних, безумовно. Я ж вам сказала, що діти перестали бути страховкою на старість, діти перестали, діти перестали вмирати так рано і багато. Далі система господарства родинного вона змінилася. Якщо це селянське господарство, то там дуже важливі кожні, кожні робочі руки. Да? В міських поселеннях і при тому способі життя, який зараз веде європейсь, це не потрібно абсолютно. Більше того, виховання дитини дуже дорого коштує. Тому що раніше, ну я не беру там дворянські родини, а просто, прости собі, люди. Ну що там дитині треба було, щоб була нагодована і не бігала зовсім вже боса по снігу, а влітку то босі бігали. А зараз починається комп'ютер потрібно, iPad потрібно, iPhone потрібно, так, англійська, англійська була, потрібно, музика, була. там спорт, щось іще, я не знаю, в кожній родині своє. Але діти, виховання дитини дуже дорого коштує. Віддача, чи буде, чи не буде. Сьогодні батьки виходить, що мають обмежувати своє споживання надто сильно. Для того, щоб потім нічого не отримати. Тобто егоїзм батьківський теж діє. Давайте далі поїхали. І не факт, що дитину да. не, не доведеться е якось отримувати на вороті зі свого життя, це ну, теж не виключено. Це теж не, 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 абсолютно не виключено, це може бути таке. Це правда може бути. Ну і крім е всього іншого, тут е дається ще знаки просто зміна. Е Біологічних якихось умов. знаєте, ми дуже багато говоримо про те, що людина це істота соціальна, але ж ми і біологічна істота. І от завжди популяція, будь-яка будь біологічна популяція, вона себе трошки сама себе регулює свою чисельність, щоб ареал не був перенаселений цією популяцією. І от фахівці з глобалістики вони говорять, що Європейна раса вона виконала свою функцію, що фактично ця функція полягала от в, ну, в великих географічних відкриттях, скажімо там, в античності. Да. І тепер вона поступово сходить з арени. Їй на зміну прийдуть інші. Які? Ну, які? Більш молоді. Це будуть скоріше за все, азійські, африканські. Народи скоріше за все, ну а які ще? Ну А е, яким чином все ж таки в Україні е, з вашої точки зору можна ще е, уряду виправити цю ситуацію? Ну, е, по перше, Тоб, ми, ми можна... маємо так. Це якісь програми після народжування. Це може здешевшення отримання дитини. Ви знаєте, е, я про це завжди говорю і, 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 і пишу про це. Коли ми е, запроваджуємо допомогу сім'ям з, з маленькими дітьми, ми маємо думати не про те, що це збільшить народжуваність, ми маємо думати про те, що ці діти отримують кращі умови. Оце головне. Діти будуть краще харчуватися, краще розвиватися. Батьки зможуть їм купити якісь там, іграшки, яких вони б не змогли купити, чи там памперси, чи щось іще. Тобто, ми маємо. Гнитва за кількістю має поступитися намаганням покращити якість життя людей. Оце головне. І в цьому контексті, от коли ми говоримо про е, намагання знизити смертність, воно якраз і, і, і йде про якість. Тому що, якщо життя якісне, то люди вмирають пізно. Ну, а як, як цього практично досягнути? Ну, по-перше, Налагодити е, ситуацію з охороною праці. По-друге, налагодити ситуацію на дорогах це і самі дороги, і контроль за правилами е, поводження на дорогах і з боку водіїв, і з боку, до речі, пішоходів. тому що і ті, і ці грішать. А зараз, от ті, які їздять на роликах вночі, це просто ну, це страх. А третє, про що треба говорити? Це треба говорити про формування стандартів здорового способу життя. Людей треба вчити цьому. От що зробили, скажімо, фіни, коли вони побачили, що в них за висока захворюваність і за висока смертність від серцево судинних хвороб. Вони почали пропагувати здорове харчування, заохочувати власників засобів громадського харчування, пропонувати своїм клієнтам. Здорову їжу. Угу. Ну, тобто, наприклад, закон, який говорив би, що у ресторані там, чи кафе повинно бути, там, наприклад, 60% здорової їжі, а там, 40% і постійно відсоток шкідливої їжі якось зменшувати. Так, да, да. це обов'язково потрібно. От ми ж справилися, фактично, ми справилися з курінням в громадських місцях. Здавалося що це більш-менш, але порівняти ситуацію з тією, що була 10 років назад, неможливо. Вона принципово інша зараз. Це так. Тобто можна щось зробити, якщо, якщо хочемо, якщо усвідомлюємо, що це потрібно. А здорове харчування не менш потрібно, ніж припинення паління. Те саме стосується алкоголю. Ну, а яким чином, яким чином тоді з алкоголем вирішувати питання? Тобто, просто якось обмежувати його. Ну, випуск чи, самим, як... самим... чи просто ціну його підвищувати? Та ні, тут просто треба людям пояснювати. Тут треба... Це просто пропаганда і це а наша пропаганда... наша, А робота. Це ваша журналістська робота, так. Да. От я пам'ятаю, був такий період: ну, браці Клички рекламували пиво. Ну, Це дуже. Давно да. було. І тодішній міністр е, молоді і спорту Павленко був тоді міністром, він поїхав до них домовлятися, щоб вони перестали рекламувати пиво. Чернігівське пиво вони рекламували. Тому що ну, для молоді клички, ну ви ж розумієте, це тоді, коли вони були чемпіонами світу і, і все решта. Але можна це робити? Треба, щоб люди, такі, які користуються повагою, рекламували здоровий спосіб життя. От е, я ну мені. З різних причин доводиться багато подорожувати. В усіх, без винятку, європейських містах, навіть такої бідної країни, як Португалія, ти йдеш парком, ти бачиш там майданчики для дорослих, не для дітей, не дитячі майданчики, а майданчики для дорослих та там стоять дешеві тренажери. Але вони є, і люди ними користуються. Заохочують бігати, заохочують не боліти. Дякую за змістовну розмову. З вами була програма Без протоколу. Ми були в гостях у Елі Лібанової. До зустрічі.